Добрий вечір, вітаю вас із святом знань. І сьогодні знову тема виховання. І на цей раз виховання серця. І ми запросили в студію кандидата педагогічних наук, доцента кафедри практичної психології Хмельницького національного університету і, крім того, президента Асоціації гуманної педагогіки. Про це ще поговоримо окремо. Станіслава Крука. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Станіславо, так що таке виховання серця і чи можна виховати серце насправді? Ну, напевне, можна, раз ми говоримо про ці речі. Ну, перше, що це притаманно якраз українській нації. В Україні народились цілий напрямок. Да. Це сердечна філософія, сердечне спілкування. Це наука про серце. Народилася вона за допомогою сковороди. Кордоцентризм. Так, це, це правда. це це правда, так. Це так. І, і його послідовник Юркевич говорив, що вищі почуття є тільки в серці. А значить, якщо ми говоримо про почуття, так, то їх можна виховувати. Це певна річ, так. але все-таки які складові от виховання серця? Що це таке? Тому що це не абстракція, це конкретні речі. Ось із абстракції переводимо в так. Так. Ну, ну, Наприклад, виховання вольової сфери. Це дисципліна. Це дисципліна. Вольової сфери у нас починається з виховання або структуризацією мислення, виховання своїх емоцій. Ми можемо їх виховувати? Mm, Може. Так, протягом всього життя. Так. Це, це проходить все життя. Але давайте ми підійдемо до слова, етимологічного слова, виховання. Що ми вкладуємо це поняття? Ну, от я не знаю. А от що ви вкладаєте? Виховання це треба винести наружу, що всередині сховано. Угу. Тобто відкрити генетичний код. Ну, можливо, так. так. Але що там сховано? Науковці багато років вже вивчають, що ж сховано всередині кожної людини. Ось такий знаменитий э, радянський э, психолог Леонтів, він говорив, що сховану інтенція, той потенціал, який був закладений э, творцем. Пане Станіславе, значить, ви дотримуєтесь певної думки, що все-таки те, що закладено, це є основним. Це є основним. Але як же ж тоді справді виховання? А ми маємо його. Те, що є закладено основним творцем, ми маємо його створити умови, щоб воно проявилося. Ну, це найважче, я думаю. Так, найважче створення умов. І це йде природній процес. Не штучний, а природній процес. А природній процес він все передбачає свободу. Свободу, коли є можливість дитині, людині знайти вибір між одним. І другим, добрим і поганим. О, це прекрасно. Але мені здається, що зараз у нас свободи досить, але у нас відповідальності дуже мало. Так. Ще одним із факторів у вихованні є якраз виховання відповідальності. Бо коли є спрямованість людини і проявляється його вольова сфера в діяльності, так, то людина має відповідати за свої діяльність. Так, і вчинки. Людина бере на себе певне Обов'язок, а потім має відповісти за нього, за цей обов'язок. Тобто відповідальність. І ми маємо теж формувати цю відповідальність, яка фактично вона є в світових релігіях, філософських системах. Все є. Тільки ми маємо побачити для кожного конкретного випадку саме те, що є необхідно. І тому формування і виховання в собі відповідальності дуже складним процесом, але його ми маємо над ним працювати. В першу чергу, відповідальність в дитячому садочку. Ще. Пане Станіславе, але насправді педагогіка досить така ортодоксальна, я би сказала. У нас педагоги не люблять змін. Це правда. І вони у них ще є синдром вигорання, вони втомлюються від цього всього. Як же нам змінити цю систему і виховати у дітях у ті риси, про які ви говорите? І відповідальність, і от назвемо це вихованням серця, так все. І дисципліну, і вдячність. Як це зробити? Ну, перше, що для того, щоб зробити, ми маємо створити це умови вчителям нашим. І коли, них... і коли в такому фантасмогорійному світі будуть створені такі умови. А це, це реально це ми маємо. Реально, звичайно. Це має бути, наприклад, теж форма ось цієї внутрішньої, сердечної е, вихованості, да? таке як вдячність. Вдячність батьків вчителям. Повага вчителів. Ви ж дивіться, зараз ж не. Поваги великої немає до вчителів. Правда, більше того, деякі психологи мені розповідали, що діти ставляться до вчителя як до предмета. Так, Ви дивіться, навіть його вважають, що навчання або навчально-виховний процес це надання послуг. Так. Це є приниження основної функції учителя вести учня. Бо так побудовано в всесвіті, що вище веде нижче. Оце вище є вчитель. І він своїм власним, власною поведінкою, власним відношенням до дитини, до ситуації, до життя, він має показати прикладом власним. І тільки на прикладі. Бо слова, які озвучує вчитель, вони мають властивість забуватися. А вчинок, дія, вона запам'ятовується. Тому виховання, воно все має бути здійснювано на практиці. Ну, а де ж взяти цих ідеальних вчителів? Не всі гідні поваги насправді. Хіба це не так? Так, так, є. Чому? Ну, подивимося, заробітна плата вчителя дуже низька. А ще великий китайський мудрець говорив, якщо країна не поважає вчителя, вона не має права на існування. Вчитель це той, хто закладує свідомість нації, той, хто закладує свідомість держави. Від нього все залежить. І як вчитель покаже в своїй практиці дитині, так і сприйме. Тому зараз має дуже велике значення, зараз придається, да, і ну, можемо щось сказати, за 25 років, так відверто сказати, ми маємо міністра освіти. Зараз. Так, да. Який з вчительського середовища, який розуміє процеси виховання середини. І ви думаєте, що саме зараз почнуть відбуватися ці зміни? Так, і ми бачимо ці зміни. Ви вже подивіться, зараз новий підхід до початкової школи. О, до речі, цікаво про це поговорити. Наскільки, Наскільки він все-таки виправданий? Виправданий. Скільки свободи? Відміни червоного кольору, наприклад, виправлення оцінки. Неоцінювання. Ви ж подивіться, що ми створили в освітньому процесі. Ми не вчимо дітей оцінювати життя. Так. Ми за них оцінюємо і так. даємо їм оцінки. Так. Чому немає самооцінки? Вона має бути самооцінка. Ми маємо дати дітям критерії оцінювання. І вони самі хай оцінюють себе. Тобто в початкових класах зараз не буде оцінок. Не буде оцінок. Uh -huh. А яким чином тоді дитина справді може оцінити свої здібності і те, що, власникаючи, яка є. А дається праців... критерії. Ну, наприклад, так. має, наприклад, засвоїти певний обсяг знань. Так. Так. І от такий обсяг така буде оцінка, такий обсяг така буде оцінка, такий обсяг буде така оцінка. Тобто ми даємо критерії. А вчитель зовсім по-іншому може відноситися до дитини. І оцінювати дитини. Ну, наприклад, сьогодні ти краще відповідав, чим вчора. Так. Можна так? Тим так. самим, ми що заохочуємо? Можна. Наприклад, я не очікував такого уровня креативності від дитини, від цього ж самого шалуна. Який повертається, крутиться, да? але він сказав. Сам вдалу відповідь дав, проявив креативність у своїй творчості. Але тоді вчителю не потрібно бути байдужим і помічати самі ці малесенькі-малюсенькі зміни в дітях. Тому ми говоримо, що вчитель має бути від Бога, щоб навчити дитину любити, а це є виховання сердечне, да? має вчитель сам любити. Щоб, вчитель, щоб дитина була благородною. Має бути благородний вчитель. А, ну ми знову повертаємось до цієї теми, де взяти вчителів від Бога благородних вчителів. Їх ми маємо виховувати, навчати в спеціальних вузах. Так, це мають бути педагогічні академії, університети, училища. Так? і це досі зараз поширюється. Ну, такий рух, як, наприклад, гуманна педагогіка. Так, от ми якраз до неї хотіла якраз підійти якраз... і все таки спитати: що це таке, що за асоціація гуманної педагогіки, якраз і займаються цими питаннями в кожній області. Це 24 відділень. Так. І якраз займаються питаннями виховання благородної особистості, виховання вчителя. Вчителя. Так. І вводяться курси. Ну, наприклад, вперше у нашій гуманітарній педагогічній академії вводиться курс основи гуманної педагогіки або гуманістичної педагогіки. І цей курс розроблений, затверджений. Наприклад, Лебединське кустове училище, да, яке є, як наш, наша академія Кустова, да, там, теж є. І в інших вже теж вводиться. Добре, слово виховання мені зрозуміле. А що ж таке гуманна педагогіка все-таки по своїй суті? Ну, гуманна педагогіка від слова гуманний розумний. Хуман. Так, розумний. Це санскритське. Бо основна термінологія, яка в нас є, і слов'янська, і німецька, і да? всі вони побудовані на І Вони мають свій сенс, бо там є поєднання звуку із предметом, що озвучується. Тобто гуманна це розумна. Можна сказати, розумна, а ще є так і називається духовний гуманізм. Він знову народжується у нас на Україні. Представником цього духовного гуманізму ми можемо назвати Сухомлінського, який говорив, що виховання може здійснюватися тільки, коли буде духовний простір, духовна атмосфера між учителем і учнем. Коли є всі духовний зв'язок, то і буде виховання. Немає духовного зв'язку, то це тільки якщо ми використовуємо атрибутику, то нічого не відбувається. Ну, бачите, Станіслав Леонідович, ми постійно ідеалізуємо ситуацію. Ми говоримо про духовний зв'язок, ми говоримо про якогось, ну, можна так сказати, міфічного вчителя від Бога, тому що вчителі від Бога є, це 100%, але їх надто мало. Є досить багато для того, щоб, да, щоб було нове покоління, покоління гарних, добрих людей. Адже дивіться, що ми наша освіта породила. Ми дали знання. Але ми, як вчителі, викладачі, чи ми взяли на себе відповідальність за ці знання? Як використає учень, студент ці знання? На що він використає? І якою він взагалі буде людиною, правда? А ми маємо що? Створити основу, на чому він має використовуватися? А створення основи це і виховання. Заложено творцем, а творцем заложено позитивне. І ми маємо що? На це позитивне знання має бути використоване. Ще колись Мінділеєв говорив, якщо ми дамо, наприклад, високоінтелектуальній людині саблю або шашку, то вона що може зробити? Як вона може її використати? Навіть собі не уявляю, але точно не вбити когось. Якраз і вбити. Серйозно? Так. Бо інтелект він, направлений для забезпечення власного, власного можна сказати, задоволення або власних потреб. Він несе егоїстичний характер. Інтелект на сьогоднішній день несе егоїстичний характер. Не альтруїстичний. Коли він набуває інтелект альтруїстичний... Інтелект теж буває різний. Він буває і духовний, не тільки ж... То егоїстичний. Тому його називаємо мудрістю. Є вже інше поняття. Це коли мудрість це поєднання інтелекту з серцем. З любов'ю, з повагою, відповідальністю. Так? Це і сердечні, находячи. Ну і ми знаємо, що американські вчені, так як Джон, eh, Джон Ендрю, Вилеття з голови. Прошу вибачення. Ось, Він довів, що імпульс. Або нейрони серця да, мають властивість мислення. І, ми, і думка так, по аксонам доходить до аналізаторів кори головного мозку і тоді починає спрацьовувати. І це науковий досвід довели, що думка народжується в серці. Так. І яке серце, така Така думка. думка. А серце що ми маємо виховувати? Ми маємо очищати його. Від чого? Від егоїстичних потягів. Мені Від здає... Низьких емоцій. Пані Станіславе, мені здається, що в наш час от таких швидких все-таки змін, таких потужних інформаційних технологій, коли людина якби навіть не, не то що з не обтяжує, припустимо, спілкування з іншою людиною, а тільки плаває в інформаційному полі, це досить важко. Виховати саме таку людину, мудру. А що, а що є легкого? Люба праця потребує певних затрат енергії. І тому е, ці затрати енергії, вони не просто так проходять. Ми маємо працювати. Бо знову дивіться, як ми відносимося до праці, як для засобу існування. Ні, як це? Я, наприклад, свою роботу люблю. Оце ви щаслива людина. Це але, якраз все по сковороді. Так, але в основному праця це основна умова в самодосконаленні особистості. Другого шляху немає вдосконалення. Тільки праця. Хоча вона має різні форми. Кожен тому... може вдосконалюватись по-різному. По Лікар по-своєму, той, хто підмітає вулицю по своєму Але це теж можна творчо підходити. Змах мітлою Вінником, він теж він має нести творчий характер. Ой, мені би оптимізм був, <сум> пані Станіслав. А скажіть, будь ласка, от я знаю, що у нас якийсь є пілотний не існує проєкт саме по гуманній педагогіці, так? А, да. Ну, перше, із 18 країн Україна взяла на себе відповідальність попробувати науково підтвердити зробити наукові дослідження, як особистісний підхід в навчально-виховному процесі на основі гумани педагогіці, наскільки він буде ефективним. І яким чином це робляться? І була розроблена ціла програма, авторами яких виступили Інститут психології, Академії педагогічних наук України. І науковим керівником став сам директор інституту Сергій Максименко. Другий науковий керівник, єдиний класик світової педагогіки Грузін Амонашвілі. Це досить потужна група науковців да, створити програму. І ця програма створена, вона розрахована на 11 років, Ого. коли дитина, починаючи з першого класу, їй створюються умови виховання і навчання аж до 11 класу. І цей весь процес проходить дослідження. Сюди задіяні багато вузів України, науковців. Хмельницький національний університет, два, два доктори, два професори. Гуманітарна педагогічна академія, кандидати, професори задіяні в проєкті. Бо розпочали ми з Хмельницької 22-ї школи. Імені mm, то ми піонери Ми піонери. і 18, на сьогоднішній день 18 шкіл України вони підключилися до цього експерименту, але вони підключилися. Основна є Хмельницька. І в Хмельницькій вже їдуть директори шкіл Києва, Запоріжжя. Всі з'їжджаються. Зараз в Хмельницький в області педагогіки. Хмельницький становиться усім центром випробовування наукового дослідження. Ну, Хмельницький наш взагалі скоро стане центром Всесвіту. Правда, ми такі Ні тут і розумні і креативні. Так, і от науковці досліджують, от, як проходить дитина з самого початку. І як вона буде в кінечному? Тобто, На початку навчального року. Тобто вже є першачки, які беруть участь в цьому. Вже два роки. А, вже вони перейшли вже в другий клас. Да. так? Ось. І е, цей проєкт досить так активний, і ми навіть не знаємо, як люди підключаються, але він складний, бо тому що треба писати клопотання в управлінні освіти, управління освіти, департамент освіти, департамент освіти, в міністерство, міністерство, комісія розглядається непростий, не просто взяли і роблять. Це Але все-таки підключаються інші школи по Україні до цього. 18 на сьогоднішній день, а їх буде набагато більше. Це буде десь більше 30 шкіл, бо ще 2017 рік включений, може підключитися, бо далі вже підключитися не зможуть. Ось і це велика когорта. І в кожному, кожна школа, яка включається в цей проєкт, вона ще бере собі наукових консультантів, науковців, які теж працюють. Так, а чим все таки відрізняється От навчання в цій школі, базовій так, для цього експерименту від звичайної школи? Ну, наприклад, буде безоцінкове оцінювання навчального процесу. Весь час. Так, так плануємо весь час. От на сьогоднішній день, п'ятий клас, так. ось він буде самооцінка дітей. Бо вже діти, які вже проходили експеримент четвертий клас в минулому році, так, вони вже їх діт... Учителі навчали, як вони мають оцінювати. Uh -huh. Не вже є свій досвід. І які перші результати, як ви їх бачите? Ну, ми ще не знаємо. Результати ми скажемо в, в, в 2025 Ой, році. Ой, Станіслав дочь, це так далеко. Давайте, хоч розкажіть якісь малесенькі, хоч результатики. Ну, можна результатом сказати те, що діти хочуть йти в школу. Ну, це взагалі найкращий результат. Вони хочуть, і вони біжать, біжать в школу, їм в школу. Бо чому? Змінюється відношення вчителя до дитини. Що розглядає дитину не просто як предмет своєї взаємодії. Не просто той, хто так, надає послуги. Та так, хто й дає послуги. А дивиться, що це як складова божественна. І до нього відносяться як до Бога. Можна собі уявити так? Уявіти, відносити до дитини не просто як чужа дитина, а ж це як складова Бога. Як говорив в свій час Геракліта, да? то є монада Божественна. І, як говорив Ісус Христос, якщо ми не будемо відноситися до життя як дитина, ми не війдемо Царство так, Боже. Так, це правда. А це значить, що чистота. То божественне, яке є саме найкраще. І тому зараз ви бачите, яке велике спрямування людей до релігії. Є внутрішня необхідність в духовності. Де її можна взяти? Світська духовність ще не є на тому рівні, щоб забезпечити потреби в духовності людей. Тому є релігія. І вони йдуть релігії. Але я так розумію, Вибираючи що вашому, в вашому концепції. експерименті не задіяні жодні конфесії. Ми Ні, просто говоримо про з тим, духовне та, виховання. У зв'язку з тим, що у світі у нас відокремлена від релігії, тому ми можемо використовувати елементи релігійні, і християнства, і іслама, і інші, бо вона є на теренах України, і іслам є. Ми не можемо їх відкидувати. Але духовність вона об'єднує всіх. Бо в кожному, в кожній релігії, не вбий. Да, от цих десять заповідей Мойсея, які дав Божественний, да, у них всіх є. І яка різниця, хто буде це виконувати? Як він буде себе називати? Головне, щоб він виконував їх? Так, пане Станіславе, у нас вже ефір добігає до кінця. І все-таки, можливо, от ви зараз батькам скажете якийсь такий наостанок три поради. От що вони мають? зробити, щоб виховати у, свої, у своєї дитини величезне серце. Так. Ну, Перше, я хочу сказати, якщо кожен батько, кожна мати буде розуміти, що Бог дав дитину їм на виховання, і він потім запитає, як він його виховав, так, то має батьки змінити відношення до дитини. Бо часто у нас відношення до дитини егоїстичне. Це моя дитина. І я в основно засереджую увагу на, на цю дитину. Вона моя її. Це моя дитина, яка в старості мені подасть склянку води. Так, і кусочок хліба. Та. Та. Ось. А якщо до подивитися, що Бог дає на виховання, і який він дасть, тоді зміниться відношення. Тоді проявляється більше любов. І любов, вона все є альтруїстичною. А не егоїстичною. Ну, мені здається, що тут вже нічого не додасиш. Тут вже різні компоненти, і вже творчість кожного батька і матері. І має відноситись так, так до нього. Но це є так би власна думка. Ось, а кожен має підійти, як вважає необхідним. Угу. Ну що ж, я рада була, що ми зустрілись сьогодні. Я думаю, що це не останній раз. Ми ще будемо говорити про виховання, правда? Так. А всім кажу, любіть один одного. До побачення. До...